Суддів, науковців та адвокатів Закарпаття зібрали у головній будівлі області. Виною всьому – червоний день календаря. 8 жовтня, коли вся Україна відзначає День юриста. Для кожного із запрошених це особлива подія. Професія юриста є актуальною. Напевно, більшість працівників державних органів, а правоохоронних органів переважна більшість є саме юристами. Саме ці люди забезпечують дотримання прав та свобод людини, громадянина. Саме ті люди є рушійною силою позитивних змін у нашій країні. І основний має бути результат такий, що Україна повинна вважатися правовою державою. Щоб стати суддею, треба бути юристом. Будь-яка робота, яку виконує юрист, є відповідальною, незалежно на якій посаді ти працюєш, тому що це в будь-якому випадку пов'язано із тим чи іншим вирішенням людських доль, і відповідно, щоб було в першу чергу відповідало закону. Якщо суддя, це бажано і справедливо відносно до того, яке у нас законодавство. І в першу чергу це люди, які юристи, які знають і застосовують закон. Приємно, що це свято є, приємно, що професія юриста є важливою складовою реформ нашої держави. Керівництво області, міста Ужгорода, юстиції, судових та правоохоронних органів вшанувало кращих правників за сумлінну роботу почесними відзнаками та подяками. Уявити, скажімо, життя держави і існування, напевно, будь-якої держави без юристів в сьогоднішніх умовах неможливо. Закарпатська обласна рада також долучається, звичайно, до цього свята. Сьогодні ми будемо вручати багато нагород у юриспруденції. Це стосується і працівників, це стосується і науковців. Юристи – це дійсно така особлива професія, тому що вони практично є в кожній сфері нашого життя. Це в міській раді, в всіх структурних підрозділах, це ведення бізнесу, ну це і судді, прокурори, адвокати, національна поліція. Фактично немає десь, напевно, такої організації, де б не були присутні юристи. Шана і повага людям, які присвятили себе цій професії. Найвищою нагородою, нагрудним знаком нагородили кандидата юридичних наук, начальника юридичного відділу Ужгородського національного університету Василя Тимчака. Отримати таку високу нагороду, звісно, це є неймовірно приємно. Якщо говорити про посаду юриста, бути юристом, взагалі носити справжнє ім'я професійного юриста, то на сьогодні воно є дуже-дуже актуальним, на сьогодні воно є дуже перспективним. Оскільки якщо розглядати різні галузі нашого суспільства, то на даний час без юриста обійтися майже неможливо. Професійне свято юриста в Україні відзначають з 97-го року, а на Закарпатті вже котрий рік поспіль стало доброю традицією нагороджувати кращих у цій сфері.